за ці два місяці, які передували початку сезону, провели 84 заняття, провели 7 спарингів, можливо, не на тому рівні, якому хотілося, кажу, то, що з'їздили на турнір в Черкасах, де було 3 гри, і гра з Білою Церквою. Ну і 3 ігри з командами обласного рівня. Звичайно, ми виходили з тої фінансової ситуації, яка є в клубі, і тому основний, як сказав Сергій Миколаєвич, наш напрямок комплектування клубу відповідав нашим фінансовим можливостям. Були запрошені і переглянуті багато місцевих футболістів, деякі і зараз ще тренуються з командою. Наскільки якісна ця комплектація покаже сезон, звичайно, хотілося б в кожну лінію команди досвідчених гравців, які мають за своїми плечима виступи на першоліговому рівні. Але, знов-таки, у нас є певна межа, яка обмежена в наших можливостях. Хоча старий каже, ну йому вже десь за 80, каже, що ви мене перспективою, каже, я хочу бачити футбол вже і зараз. Під 80 років. А на Гадилові, каже, я вже нічого не побачу, коли вони виростуть і так далі. Так що будемо старатися робити це, щоб ці молоді футболісти могли показувати ту гру, на яку очікує вболівальник. Хотілося, звичайно, щоб добрати в лінію нападу і півзахисту креативних гравців, які своїми діями могли б приносити і завершувати атаки нашої команди. Ну а так, ще раз кажу, що підготовкою я, скажімо так, частково задоволений. Ну а все остальне покаже сезон.